Сьогодні ми відзначаємо День пам'яті та примирення. У цей день у 1945 році Німеччина оголосила про свою капітуляцію у Другій світовій війні. Головну роль у перемозі країн антигітлерівської коаліції належала Радянському Союзу та його збройним силам. Значний внесок у перемогу зробив український народ. Так ми через 73 роки прочитаємо про цей день у книжках з історії України. На Тернопільщині живуть очевидці цих подій. Ми поспілкувалися із солдатами радянської армії, відшукали їх підпільницю ОУН. Обом їм за 95. 8 березня вони кажуть, ми сьогодні, бандерівська курва, тобі строїмо шутку. Вони прийшли, випивши страшно. Було їх, може, 10, може, 12 чоловік. Роздіваюсь, курва, до гола. Ну, я стою, де я буду роздіватися? Броукін підскочив до мене, став з мене здирати, що мене оголив, як мама на світ народила. Я стала груди затикати, нижню частину. На смірно стой. Ну, я вже опустила руки, стояла. І він так кругом мене ходили, як отут перегороджують дорогу чи військові, щоб машини не проходили. Так вони кругом мене ходили. Мали нагайки і мали шомпола. І я гола. А на задниці вже в мене, вже відколи, від першого до того, то вони мене так збили, що був один струп. Вони той струп розбили зовсім, що текло. Я тоді з того, що... Він підійшов, Броукін, як вони так ходили, і дав мені рукою сюди по шиї. І видно, то все потріскало, бо все жили наверх. І пішла мені носом, і ротом, і вухом кров, і так, що вже потічком текло. Тоді, коли вже вони побачили, що то вже є, більше нема що. Така, будеш 8 марта пам'ять, от ця шутка, що ми тобі обіцяли. І на тім кінець. День примирення, я хочу сказати таке, що я пробачаю добрим і недобрим людям, але кому я не хочу пробачити, хай йому Бог пробачить. А я не можу пробачити. 9 травня я ніколи не святкувала і не святкую. Хіба в лагері, як дали більшу пайку в той день, то прийшлося б, вроді, святкувати. А так моя родина і я, і мої діти, і внуки, і правнуки не святкували і не святкують. На передовій постійно був. Був сперва в піхоті, потім в артилерії пішов, і так артилерістами і закінчив. Служив в Золочеві, потім в Тернополі, за границею Германії служив, в Германії, в Австрії, Чехословакії. Усім там, де освобождали, там приходилось некоторе час оставатися. Готовили війська, чеські, польські, так що мені самі їздили. Ми їх обучали, вони з нами дійствували. Імав 3 ранення. Ранення таке касательне. Одне з переломом ноги правої, а остальні обикновені. А так, слава Богу, хоч двигаємося. В госпіталях мало було. Тільки рано. Місяць опять там передовує. Ну, більше не воювати не будемо. Ну, все прийдеться, пойдемо. Правда, винтовки нету, але
У меня пушка стоит недалеко тут. Всегда День Победы наш. Это наше свято. Избирают в части в гарнизоне. Ну, в одиночку приходят, сослуживцы приходят. А у нас вот моих сослуживцев очень много. Они все не тарнопольские, а все, как это, курдские, орловские, брянские, всякие. Чтобы был мир, чтобы не было этой войны, чтобы не воевали, чтобы русский народ был с нами вместе воевали. А сейчас он против нас. Знаете, это, разве это правильно? Это так, что если брат против брата. Події Другої світової війни для українського народу можна назвати чи не найоднозначнішими сторінкою в історії нашого народу. Ми вирішили сьогодні акцентувати свою увагу на формуванні думки про героїв, загарбників, визволителів та жертв Другої світової війни. Яку історію зараз розказують дітям у школі Велика Вітчизняна чи Друга світова? Хто напав першим та коли? У нашій студії Лариса Томашевська, вчитель історії Тернопільської української гімназії імені Івана Франка. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, отож, власне, аргументую, чому ми саме цю тему сьогодні піднімаємо, чому ми не говоримо про День примирення, чи варто мирити. Акцентуємо на тому, як формувати думку. Адже саме, напевно, в школярів, так, в мене ще школяркою сформувалася думка про те, хто герой, хто визволитель, хто нападав, хто захищався. І ми поспілкувалися сьогодні з учнями, які сказали, що так, саме вчитель історії і саме підручник з історії формує думку. Тому що з батьками вже і не говорять, так, батьки не знають, бабусі і дідусі вже не були очевидцями. Так, і, в принципі, основна місія – сформулювати бачення, розповісти і наштовхнути так на те, що потрібно знати, що де прочитати, це у вчителів історії. Тому про це будемо сьогодні говорити. Розкажіть, учнів яких класів вже торкається ця тема? Чи це молодші, чи вже випускні класи Друга світова? Ну, якщо ми будемо говорити, в яких класах починаємо ми вивчати це ще у п'ятому класі, тому що в п'ятому класі у нас предмет так і називається «Вступ до історії України». І є одна із тем, яка зачіпає події Другої світової війни. Насправді, там дуже оглядово йде це знайомство, хоча я маю цього року п'яті класи, і на уроках, зачіпаючи цю тему, ми розглядали усі воюючі сторони, в тому числі говорили і про українську повстанську армію. До речі, учні п'ятого класу, ну, напевно, що вони ще не зовсім розуміють, немає ще такого глибокого розуміння, але принаймні те, що Україну визволяла не лише радянська армія, і те, що в Україні було не лише дві воюючі сторони, це радянська армія і німецька армія, а була ще українська повстанська армія, ця думка в них вже сформувалася. Ну, і я думаю, що пізніше, коли ми будемо це вивчати детальніше, ну, в пам'яті це в них залишиться. Але вже якщо в цих п'ятикласників є такі питання, які для вас незручні, так? Тому що, щоб не нав'язати, щоб свою думку, так? А те, що ви просто думаєте, ну, от як відповісти, так? Чи, можливо, не відповідати? Чи вони запитують вже, ну, а де добро, де зло? Тому що в 11-му вже по-іншому вони будуть розуміти, адже читаючи величезні параграфи. А в 5-му, напевно, треба дітям розуміти, є добро, є зло, так? Це чорне, а це біле. Чи все-таки на такому загальному рівні, щоб не вплинути на свідомість? Ну, насправді, акценти такого роду, де добро і де є зло, ну, особисто я стараюся дуже чітко не розставляти. Тому що я вважаю, що завдання вчителя історії – це показати дітям, ну, як мінімум, дві різних сторони і дати їм можливість сформулювати свою думку, своє бачення. Ну, так, звичайно, десь навіть сама думка самого вчителя, вона впливає на дітей, але, ну, моя позиція така, що дитина навіть у п'ятому класі, вона повинна, ну, якось сама це усвідомити, сама до цього прийти. Не тому, що вчителька сказала, що цей герой, а цей ворог, а цей зрадник. А дитина повинна зрозуміти. От якщо в дитини буде розуміння, то потім, вивчаючи історію на глибшому рівні, мені здається, що думка, до якої вона прийде, це буде саме її думка. Це буде її враження. Те, що вона усвідомила.
а не просто там штампами, що це добре, це погано, це біле, а це чорне. Вже детальніше вивчають в 11-му, так? В 11-му класі, так. Там великий розділ. Вже, тобто, я маю перед собою книжку, тобто з цією книжкою вчити. Там, я вивчала це трішки іншою, але десь зміст приблизно такий самий. Ви молода вчителька, так? Але, в принципі, враховуючи ваш досвід і як учениці, і як вже як студентки, і як вчительки, як змінюються книжки і як змінюється наповнення? Можна десь трішки проаналізувати, розуміти, де більше додається про повстанську армію, де навпаки, в які роки? Тому що ми знаємо часто і в 13-му, так, за кожного іншого міністра освіти свого часу змінювалися книжки з історії. Ваше бачення, оця книжка, по якій ми вчимося сьогодні, вивчити своїх учнів так, як має бути, так? Чи, можливо, були попередні варіанти кращі, інші, цікавіші? Ну, мені, власне, саме цей підручник для 11 класу, ну, принаймні з тих, які я бачила, мені він подобається, тому що тут є виділені окремі розділи, які присвячені боротьбі саме у НУПА, і показано не просто фактаж, що відбувалося, але виділяються причини, виділяються наслідки цієї боротьби, сформульована мета цієї боротьби. І ще чим мені подобається от підручник Олени Пометун, це тим, що там є велика кількість свідчень. Тобто так, ми бачимо, що є джерела, так? Є витяги так. З джерел, де можемо пересвідчитися, що це документ. Все ж, якщо аналізувати попередні видання, так? Чи, можливо, вже є наступні видання, чи є щось вилучене, щось додали? Ви бачите, так ми аналізували перед ефіром, що в тій книзі, за якою я навчалася, так, не було фотографій, скажімо, ні Степана Бандери, ні Романа Шухевича, так? Тобто ми радянських офіцерів бачили фотографію, а от у унівців чи у півців не бачили? Ну, власне, якщо ще забігати так далеко назад, коли я ще була школяркою, то події Другої світової війни нам в основному викладали в контексті радянська армія, німецька армія. Тобто про українську повстанську армію нам не говорили. Якщо вже брати той час, з якого я вчителюю, то на початку мого вчителювання, а це початок 2000-х років, все-таки більше був акцент на радянську армію. І ну, я не ручуся за дослівне цитування, але було сказано в такому контексті, що основну роль у визволенні України відіграла радянська армія. А події, які стосувалися армії УПА, вони йшли якби побічно, тобто не розглядалося детально. Якщо говорити про вже ближчі роки, то така різка зміна, скажімо так, в підручниках. Я не можу вам проаналізувати зараз 11 клас, бо на той момент в мене були менші класи, але що стосується підручника 5-го року, то до 2010 року там був нехай невеличкий, але був абзац як про українську повстанську армію, так і, до речі, про події Помаранчевої революції. Після 2010 року, коли відбулася зміна підручників, що мене здивувало, це те, що фактично весь матеріал підручника, він лишився той самий. Але оцих два абзаца, особливо абзац про Помаранчеву революцію, його взагалі видалили. І, ну, наприклад, для мене це якось було незвично і навіть дико. Ну, я пам'ятаю, що так я ще вчила, а тут читаю, так нема. Але я хочу, щоб зацитувати кандидата філософських наук, провідного наукового співробітника Українського інституту національної пам'яті Олександра Штокваша, який каже, що в 10-му та 13-му роках були внесені суттєві зміни в підручники з історії, і це їх якість не покращило. Так, зокрема, у текст розділу про події 39-45 років було додано термін «Велика вітчизняна війна», хоча раніше весь розділ називався «Друга світова війна». Також було вилучено фотографії Шухевича та інших українських діячів, зате додано фото діячів радянського партизанського руху. Ну, тобто, власне, бачимо вже 10-13 рік і термін «Велика вітчизняна війна». Я бачу, що в цій книжці також є термін «Велика вітчизняна війна». Ну, так, цьому підручнику ще є. Але насправді, ну, знаєте, в мене уроки, особливо з історії України, особливо на таких темах, нас дуже часто
часто проходять у вигляді дискусій. І одне із таких дискусійних питань, ми якраз розглядали, чи була Велика Вітчизняна війна для українців саме Великою Вітчизняною. Особливо це стосується Західного регіону. І коли саме розпочалася Друга світова війна для жителів Західної України. І ви знаєте, діти самі доходять до того висновку, що для, зокрема, для земель Західної України ця війна розпочалася 1 вересня 39-го року, тоді, коли розпочалася, власне, і Друга світова війна. Питання про те, чи вона була для українців взагалі Великої Вітчизняної, також у нас дуже такі суперечки були, тому що з однієї сторони в радянській армії також воювала велика кількість українців. Так? І ми можемо говорити про те, що радянська армія ну, таки звільняла Україну від фашистських загарбників. Але, ну, як для мене, ну, наприклад, у питанні, чи була радянська армія визволителем, так? Чи вона була окупантом. Як на мене, визволитель – це той, хто прийшов, визволив і дав змогу людям, державі, жити далі так, як вони хочуть. А тут ми бачимо, що склалася зовсім інша картина. Від німців вони визволили, але вони залишилися самі окупантами на нашій землі. І якщо говорити навіть про цілі тієї самої радянської армії і армії УПА, що хотіла радянська армія? Вона хотіла відновити радянський режим на українських землях. Нав'язаний режим. Той режим, який був нав'язаний протягом військових подій 17-20 років. А що хотіла українська повстанська армія? Вона хотіла відновити власну, вільну, соборну, незалежну Україну. І мені здається, що тут навіть не повинно бути якихось двох думок, якоїсь двозначності. Ну, але, власне, сам термін «Велика Вітчизняна війна» в підручниках з історії, напевно… Ще вживається. Ну, ми запитали школярів, учнів, що вони думають про День примирення, про День перемоги, що вони вчать в школі, що вони читають з підручників та додаткову літературу. Акцентую, що ми записували як тих, хто перемагає на олімпіадах з історії, так і тих, для кого історія не є улюбленим предметом. Давайте почуємо. Я думаю, що його варто відзначати, адже це є визначеною датою в історії всесвітній. І він є доволі символічний, адже він показав, що світ, об'єднавшись, може подолати агресора, який хоче захопити світ. Вважається, що розпочалася Друга світова війна 1 вересня, коли Німеччина напала на Польщу згодом Радянського Союзу. Якщо День перемоги, то ми не зовсім маємо гордитися тим, що ми перемогли. Я би класифікував цей день як день саме пам'яті. Я не думаю, що треба вважати як свято, адже все-таки Друга світова війна – це величезна трагедія для усього людства, і в будь-якому випадку не можна це сприймати як свято. Це, звичайно, день пам'яті. Потрібно знати, розуміти всі ці процеси, події, і найголовніше – робити висновки, щоб такого не повторилося більше знову. Українська повстанська армія, то вона боролася проти всіх заради незалежності України. Зокрема, із фашистською Німеччиною. А СС Галичина, вони були як колабораціоністами, які хотіли... щоб Україна повстала разом з Німеччиною. Тут немає такого прямого визначення, як добро і зло. Тут все доволі складно, але одне зрозуміло, що проти неправди треба боротися. Українська повстанська армія – це складова руху опору на українських землях роки Другої світової війни. Вона не була прихильником якоїсь конкретної сторони, чи німецько-фашистського блоку, чи зі сторони союзників в обличчі Радянського Союзу. Це була сила, яка виступала за український народ, за його права на свою власну суверенну незалежну державу. Як і будь-який рух опору, і в будь-якій іншій країні Європи чи Азії, вона мала більш практичні результати, ну, навіть на тих самих полях бойових дій. Моя думка така, що, що наша країна, Україна, вона постійно була під чиїмось, так скажемо так, наглядом. Ніхто не давав нам вільно здихнути. Ми постійно були, ну, Україна – це як хороша земля, постійно був власний шматочок для різних держав. І тому
ну, України, наскільки я знаю, постійно відбивається від когось, від Росії. Ну, а тоді так було, ну, Німеччина тоді нападала на Радянський Союз, тоді було трошки інакше, бо, але вона йшла якраз через Україну, того, що Україна була з краю, і Німеччина зразу нападала через Україну і йшла до Москви. Тому я вважаю, що Німеччина нападала, а, ну, наші солдати разом з іншими солдатами з інших республік відбивалися і захищали свою, як батьківщину на той час, Радянський Союз. Я вважаю, що можна відзначати обидва дні, тільки потрібно правильно добирати назви. День перемоги у Другій світовій війні, День перемоги над нацизмом в Європі чи День перемоги просто в Європі. Якби я був учасником тих подій, я б швидше за все обрав сторону нейтралітету. Мабуть, під впливом усіх цих подій, це були важкі дуже часи і в матеріальному плані, і в думках людей, то я б, напевно, обравши третій шлях, просто відгородитися від цього всього. Можливо, в цей момент я би думав про свою родину, своїх рідних, і що важливіше зараз для них, як би вижити і не загинути в усіх цих непростих подіях. Бабуся, дідусі, мені багато чого не розказували, тому що вони якраз народилися після війни, вони не є очевидцями цих подій, тому найбільше на формування думки впливає те, що розказує вчитель з історії і підручники ті, які ми вчимо, читаємо. З того, що я знаю, я все-таки вважаю, що загарбником були нацисти. Я б, напевно, була нацистрою, адже насправді, ну, я думаю, що дуже потрібно було лікувати тоді людей, адже було дуже багато поранених. Я думаю, як в ролі медсестри я б найбільше допомогла нашим воякам. Тобто нашим це в лавах радянської армії чи, можливо, нашим повстанцям в підпіллі? Думаю, напевно, все-таки повстанцям. Українські повстанські армії? Так. Це насправді наша армія саме українська, а не радянська. Ну, ось почули ми, що думають і що знають про Другу світову війну та участь українців у ній ваші учні, так? Задоволені ви знаннями? Ну, як кого? Ну, важливо місія вчителя, так? Наштовхнути, дати інформацію і щоб учні самі могли проаналізувати. Я хочу, так, ми запитували, можливо, наші глядачі зрозуміли, ким би могли бути ваші учні, так, 11-класники, якби вони жили в той час, хтось зберігав би нейтралітет, тому що розуміє всю складність ситуації. От остання дівчинка би допомагала українській повстанській армії. Тобто на фоні таких відповідей ми можемо зрозуміти, що думають учні, як вони сформулювали думку. Але ми чули тут і очевидців Унівки, так, яка говорить про, власне, ця інформація була про тортури з боку радянських військ. Також ми говорили, чули українця, який воював в лавах радянської армії, і для якого 9 травня – це перемога, і ми не можемо його за це засуджувати. Тому сформулювати думку, щось коментувати, так, щось висловлювати надзвичайно складно. Але я думаю, що 100% учні вас щось питають. Які питання є найбільш для вас незручними, і які теми, які терміни, теми ви взагалі намагаєтеся оминати, і, можливо, рекомендуєте іншу літературу, щоб не відповісти, щоб не дати їм думати так, як думаєте ви? Ну, насправді, я ніколи не обминаю жодного питання учнів. Лише якщо це є якісь такі двозначні питання, ну, будь-яке двозначне питання, воно є незручним, ви ж розумієте. Так, ну, я, наприклад, от дивізія СС Галичина, я тут читаю, я майже не знайшла інформації про... В підручнику її практично немає. Тобто, але нам треба знати, чи не треба знати? Якщо, я думаю, що на олімпіадах 100% є таке запитання, можливо, навіть у тестуванні є. Тобто, на олімпіадах є таке запитання, і, наприклад, минулого року вже випускник нашої гімназії писав наукову роботу саме по подіям, в яких брала участь СС Галичина. До речі, я була науковим керівником. І насправді була дуже цікава робота. Я не пропонувала цю тему. Це був хлопчик Олексій Пінькас. Я не пропонувала йому цю тему. Він сам її обрав. Насправді було дуже цікаво з ним працювати над цією темою. Хоча джерела були різні. І думки також були різні. Але, ще раз повторюся, я стараюсь не уникати будь-яких питань, навіть якщо вони незручні. Але якщо питання двозначне, я завжди додаю, що це на мою думку.
Я вважаю так, але думка дітей не обов'язково повинна співпадати з моєю думкою. Як можливо, власне... те, що я говорю, що це моя думка десь і впливає на формування їхньої думки. Але оминати запитання, навіть якщо вони незручні, мені здається, вчителю не потрібно. Тому що це десь підриває довіру навіть учнів до вчителя. Якщо вчитель не хоче дати відповідь на незручне для нього запитання. Ну, тут, наприклад, однозначної відповіді може не бути. Але чому, на вашу думку, все-таки дивізія СС Галичина немає місця у підручнику, тому що в тому, за яким вчилася я, йшлося так, такі речі, я цитую, так, п'ята колона і таке інше. Зараз так перегортую, читаю, те, що чуємо зараз, те, що проаналізуємо з підручників, тут інформації немає взагалі. От якщо вас би запитали, рахуємо, що ми на уроці, я ваш учень, що би ви мені відповіли? Це допомога українській армії чи навпаки допомога німецькій? Ви бачите, ви задаєте незручне і двозначне запитання на даний момент. Скажімо так, якщо ми будемо говорити взагалі про події Другої світової війни, в будь-якій країні, яка опинилася під окупантами, були прояви колабораціонізму. І не дивно, що в Україні десь вони також були. Якщо говорити про дивізію СС Галичина, насправді важко трактувати герої, наприклад, чи зрадники, тому що героїзм кожен розуміє по-своєму, і якщо говорити там чи зрадники, це також дивлячись, з якої точки зору. Якщо брати з точки зору українського народу, я вважаю, що вони все-таки були героями, і що цей колабораціонізм, він був дещо виправданий. По тій причині, що коли створювалася дивізія СС Галичина, було обумовлено наперед, що дивізія СС Галичина, вона буде брати участь лише в бойових діях проти радянської армії. Вони вважали радянський режим окупаційним режимом, і це насправді так було. В жодній каральній акції проти населення, мирного населення, СС Галичина не брала. Тому, як на мене, вони не мають ніякої вини проти свого народу. Вони вбачали більшу небезпеку у комунізмі, ніж у нацизмі. Враховуючи те, що так більшість тих, хто піде вже за поріг школи, так можливо вступить в університети так економічні, юридичні, негуманітарного спрямування, і можливо історія так більше не буде для них основним предметом. І це, що ви даєте їм зараз, будуть останні такі знання шкільні про історію. Що, на вашу думку, обов'язково має знати кожен українець? Тобто, отака база, яка чітка, тому що ми розуміємо, ви їх відпускаєте, так, і, можливо, більше вони ніколи не відгорнуть підручник з історії, лише тоді, коли треба буде своїм дітям щось допомогти чи пояснити. Отака чітка база, коли розпочалася, хто брав участь, і те, що неможливо пропустити ніяким чином зараз, сьогодні, кожному українцю. Ви маєте на увазі саме 20-21 століття чи загалом з історії України? Саме Друга світова війна, про Другу світову війну. Саме з Другої світової війни. Я вважаю, що дитина, яка виходить в дорослий світ, так, за шкільні двері, вона повинна усвідомлювати те, що Друга світова війна розпочалася саме нападом Німеччини на Польщу 1 вересня 1939 року. А не 41-го, так? А не 41-го, так. Вчили в радянських підручниках. Повинні обов'язково це усвідомлювати, що це була агресія Німеччини не суто проти Радянського Союзу, як це, можливо, десь колись і подавалося. Це вони повинні розуміти, що в цю війну були втягнуті практично майже усі європейські країни. Що стосується подій на території України, вони повинні чітко усвідомлювати, що в цей час на території України сформувалася українська армія, яка поставила собі за мету відновити власну українську державу. Тобто продовжити ті дії, які не вдалося їм не те, щоб завершити, зберегти ті досягнення, які вони зробили спробу зробити на початку 20-го століття. Я вважаю, що обов'язково діти повинні знати про ті процеси радянізації, які відбувалися, зокрема, і на західноукраїнських землях, і те, що вони супроводжувалися насиллям. Вони повинні пам'ятати про трагічні сторінки української історії. Це і
голод 21-23 та 46-47 і обов'язково голодомор 32-33. Вони повинні знати про операцію «Вісла», яка проводилася хоча польською владою, але повністю підтримувалася радянською владою. Вони повинні пам'ятати про те, що Українська повстанська армія не припинила свою боротьбу у 45-му році, а практично ми знаємо, що ще в 60-му році був останній бій у пана на Тернопільщині. Тобто вони повинні розуміти навіть те, що хоча Українській повстанській армії не вдалося відновити власну державність, українську державність під час Другої світової війни, але їхній подвиг він не був даремним, тому що він десь продовжує державотворчі традиції України, адже все-таки було проголошено відновлення української держави. Десь надихнув майбутнє покоління на подальшу боротьбу за незалежність України. І оце все по зернинці, що збиралося протягом ХХ століття, воно мало величезний вплив в 89-90 році і зрештою призвело до відновлення незалежності української держави. Діти повинні це усвідомлювати, вони повинні це знати і вони повинні це знання передати своїм дітям. Тобто кожен українець повинен знати це, що ми щойно розповіли нашим глядачам. Шкільного підручника достатньо, тобто це те, на що ми можемо орієнтуватися, чи ви б рекомендували 11-класникам, так, скажімо, тим, хто хоче розуміти, а не почитати лише так, можливо, дані, статистику, щось інше читати. Ну, насправді, для того, щоб... Дуже часто кажуть, що підручники з історії заполітизовані, так? Яка влада приходить, завжди переписують. Сьогодні ми маємо українську свою владу, так, але... Історія, вона взагалі заполітизована, і ми від цього ніде не дінемося. Але, мені здається, для того, щоб мати глибше розуміння історії, не потрібно обмежуватися лише підручником. Зараз є велика маса літератури, зараз є доступ до інтернету практично у кожного, де можна знайти різні думки, прочитати їх і якесь скласти своє власне бачення. Ну, до речі, з українських істориків мені дуже подобається книга Бойка. В нього є книга підготовки і для навчання абітурієнтів. І дуже гарно, мені подобається, як викладено там матеріал. Ну, власне, так, хто хоче знати більше, можливо, сьогодні пошукаю, тому що особливо я в такі дні хочеться завжди згадати, тому що ми забуваємо, так добре знали історію в школі, але сьогодні знову розгорнула шкільний підручник і бачу, що так, це забула, тут не акцентувала, а чому так, і вже сформувалася зовсім інша думка через роки і через якийсь новий досвід. Тому важко події оцінювати, головне завдання вчителя – розповісти про факти, також видавців книг, знову ж таки, акцентувати на фактах, а аналізувати, де добро, де зло, де визволителі, де окупанти, має кожен українець сам для себе особисто. А наша перемога ще попереду. Зустрінемося завтра о цій порі. До побачення.